Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Ситуація на лінії фронту стабільно напружена, але під контролем сил оборони. Ворог втрачає позиції і не знаходить мотивації для ведення наступальних дій. Деморалізоване військо вишукує способи обґрунтованого повернення додому. Вибиті з укріплених позицій рашисти не поспішають створювати нові рубежі оборони. Вони риють не окопи, а углублення до пів метра, вкладаються в них на спину, підіймають ноги та чекають на легке поранення. Налякані втратами керівного та рядового складу, розгублені відсутністю перспектив, окупанти намагаються евакуюватися з Херсонщини пораненими. Натомість Кремль продовжує застосовувати тактику масованих ракетних ударів по всій території України. По Миколаєву та передмістю ранком знов нанесено масований ракетний удар 9 ракетами типу «Онікс», випущеними з берегового комплексу «Бастіон», розташованого в тимчасово окупованому Криму. Знов атаковано портову інфраструктуру, житлові квартали та зони відпочинку мирних містян. Масштаби руйнувань та інформація про постраждалих уточнюються. На Зміїному триває військова операція. Корабельне угрупування ворожого флоту, захитане кількаденним штормом, тримається на безпечній для себе відстані від способів ураження силами оборони. Але зберігається загроза ракетних ударів 16 калібрами з моря, стратегічною авіацією з неба, береговими ракетними комплексами з окупованого суходолу. Не наражайте себе на небезпеку. Утримуйтесь від відвідування закритих ділянок узбережжя. Критично сприймайте інформацію та оперативно реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Разом переможемо. Все буде Україна!